продовжується наша мандрівка у світ музичних інструментів. Весь час, не помічаючи цього, ми чуємо різні звуки. Навіть тиша на землі має свої особливості. А от якщо б цей музей був розміщений не у селі Ішків, а на місяці, ми не почули б жодного звуку. Хоч навіть це був би найгучніший барабан, або навіть 100 барабанів. Тому що там немає основної складової для будь-якого музичного інструменту – повітря. Як створювалася музика на початку існування людства? Напевно, голосом людини, диханням, руками, ногами. Але людям цього було недостатньо. І тому зазвучали луки, горшки, стовбури дерев. Порожні палички перетворились на сопілки, а металеві труби – на духові інструменти. За тисячоліття своєї історії люди винайшли багато різних інструментів, написали, пишуть та виконують безліч музичних творів. Музичні інструменти дозволяють отримати різні звуки – від подібних на природні, таких, наприклад, як звуки дощу, джерела, вітру, до таких, які можна почути тільки за допомогою музичного інструменту. Слово «інструмент» – «інструментом» перекладається з латинської як «знаряддя». Знаряддя бувають різні – для астрономів, для хіміків, для електриків, для будівельників, для фермерів. Інструмент допомагає досягти успіху у будь-якій справі – на роботі чи вдома, а ще долати сходинки у професійній кар'єрі. Інструмент гончара допомагає створити посуд. Інструмент столяра допомагає створити, наприклад, меблі. Інструмент хірурга допомагає провести операцію. Інструменти школяра допомагають вчитися у школі. Кожен інструмент створюється для досягнення якогось результату. Музичні інструменти допомагають музикантам і композиторам створювати усю музику світу. Це і є найкращий результат, як для музиканта, так і для слухача. Уявляєте, від барабанів до струнних інструментів відстань, яку вимірюють тисячоліттями. Чим далі розмова, тим дивовижніші інструменти. Насправді струнні інструменти виникли, ну вважають вчені, саме пізніше. Тобто вже були інструменти з ритмічної групи, ударні, були вже духові, теж не дуже ранні. А от струнні інструменти виникли набагато пізніше. Коли говоримо «струна», уявляємо тонкий, гнучкий, сильно натягнутий дріт. Музичні струни – основа для струнних музичних інструментів. Навіть якщо випадково задіти струну, вона відразу зазвучить. У різних струнних інструментів по-різному добувається звук. За допомогою пальців рук, як у гітари, смичка, як у скрипці, або молоточків, як у фортепіано. Перші струни виготовляли з кори дерев, рослинних волокон та волосся тварин. Але є у світі країна, де струнним інструментом стала бойова зброя. Це інструмент. Якщо хлопці, може, хтось цікавився бойовим мистецтвом, є таке бойове мистецтво капоейро. Оцей інструмент, називається він берімбао. Бразильський інструмент. Дрімбао – це ж дерев'яний лук, але і на ньому можна грати. A Benguela chamou pra jogar. A Benguela chamou pra jogar capoeira. Капоейра – вид бойового мистецтва, яке обов'язково супроводжується музикою. Так колись португальські раби маскували під запальні танці свої тренування. На стіні музею мирно, як дві сусідки, живуть одні з найдавніших струнних інструментів світу, які називаються щіпковими. Ці інструменти дуже ранні струнні інструменти. Це є арфа, дуже простенька п'ятиструнна арфа. Це є інструмент ліра. Ліра має усі струни однакової довжини. У супроводі ліри в давній Греції звучали вірші, які не читали, а співали. А сьогодні є вірші, які називають ліричними або лірика. Сучасна концертна арфа – великий музичний інструмент. Має до 47 струн і 7 педалей для зміни висоти звуку. А так звучала пра-пра-пра бабуся арфи.
Якщо говорити про струнні інструменти сьогодення, які найбільш відомі вам струнні інструменти? Гітара. Скрипка. Історія скрипки та історія гітари подібні. Обидва струнних інструмента – діти 16 століття. Обидва мають багато родичів та довгу історію пошуку ідеальної форми. Знайомтеся, родичі скрипки – чадернацька саранга і величезний контрабас. Цей інструмент носить назву саранга. Саранга і батьківщина – це Непал. Мені покажіть, як вони ще розуміють. Непал. Це суцільний кусок дерева, бачите, нічого тут не клеєно, не причіплено. Все треба було видовбати. Це шкіра. Контрабас. Інструмент відносно молодий. Цей контрабас має 2 метри. Як звучить контрабас, знаєте? Так. Може, є хтось грає на контрабасі? Ні. Познайомимось з родичами гітари. Італійка мандоліна також відома з 16 століття. Найпоширеніший народний інструмент Італії. Цей інструмент називається альут. Гарненький в смужку інструмент родом середньовічного сходу. Назва його перекладається з арабської мови як «дерево». Звук східних струнних інструментів відтепер впізнаватимуть усі, хто побував у музеї. Духові інструменти мають дуже давню історію. За допомогою довгого порожнього стовбура з дерева евкаліпту, люди, які жили в Австралії, спілкувалися з душами своїх предків. Як звучить цей діджеліто? Зараз я продемонструю, я не володію так ним досконало, як би хотілося. Вони завдяки тому, що ним проговорюють буквально навіть якийсь текст під час того, цей звук набуває тільки різних фарб. Я не вмію так довго грати, але почути звук, я думаю, ви почуєте. Простий гул, так, одна нота, але я кажу, вони можуть цей звук тягнути без перестанку буквально години. Діджерідо – найулюбленіший інструмент давніх жителів Австралії. І його заслужено можна назвати духовим інструментом і дуже дальнім родичем української трембіти і флейти. Саме на такому інструменті найкраще звучить. Ще з часів неоліта, тобто коли наші предки ще жили у печерах, духова музика вже звучала над землею. Ці звуки ми можемо чути і сьогодні. Давні люди винайшли флейту. Деякі флейти зібрані з трубочок різної довжини. Вони подарували світу надзвичайно зворушливі мелодії. У світі такі флейти називають панфлейти, а в Україні – най, кувиті, свірілі, ребро. Слідуючий інструмент флейта – це індійська флейта, називається бансурі. Thank you.
Інструментів під назвою флейта у світі багато. Їх продовжують удосконалювати. Основою гри на усіх флейтах світу є дихання людини. Той вітер, який ми можемо створювати самі. Цікаво, що у перекладі з латинської мови флейта означає вітер. Найпопулярнішим є дерев'яна поперечна флейта, для якої у 19 столітті німецький майстер Теобальд Бьом розробив спеціальну клапанну систему. Наше дихання будуть звуки не тільки у дереві, а й у металі. Справжній гігант, скручений у величезну спіраль, колись був присутнім у кожному духовому оркестрі. Знайомтесь, Гелікон Бас. Серед родичів Гелікон Басу – валторна, саксофон, сурма, кларнет і характерний тромбон. Тромбон міняє висоту звуку за допомогою цієї колісі, так? Тобто, чим нижчий звук, крабіше. Інструменти серед духових, які нагадують піаніно, саме своїми чорно-білими клавішами. Найвідоміші з них – акордеон, але познайомлять нас з мелодикою або піаникою. Рік його народження – 1958, а батьківщина – Німеччина. Називають його ще мелодіон, мелодігорн, клавієтта, еоліна і мелодична гармоніка. Слухаємо і порівнюємо з великим струнним інструментом піаніно. Але найзагадковіші інструменти були у потаємній кімнаті. Даємо можливість вам самим дослідити та пошукати про них інформацію. Або збирайтеся у музей, де все про все можна розпитати та на усіх інструментах пограти. З цього музею. Які у вас враження? Ну, мені дуже сподобалося. Тут я побачила багато чого, різних інструментів з різних країн, які дивують, ну, не тільки своїм виглядом, а й звичайним. А тобі що, Костя, сподобалося? Мені сподобалося те, що ми дізналися про різні інструменти, які колись були, які зараз. Тобі, Настя? Мені дуже сподобались інструменти, що ми почули, як можна на них грати, як вони виглядають. А тобі що, Аліна? Мені теж сподобалася велика інформація, яку нам розказали про інструменти, і сподобалось те, що нам ще дозволили на них пограти. Ой! Там були такі інструменти. Я взагалі став погано чути. Не знаю, чути мене чи ні. А ще там був інструмент, який водиш ложкою дерев'яною по залізній тарілці. І він видає звук, ніби тисяча дзвонів дзвонить в одну секунду.
Я, здається, також слух втратив. Там... Ти мене чуєш? Ти мене, не чуєш? Та не дуже! А я тебе взагалі не чую. З вами були музичні та літаліки! Па-па!